etwas sehr Exklusives und sehr Einmaliges ist in der Kirche. Является эксклюзивным и уникальным явлением, связанным с историей Киева. Das wurde sichtbar bei der offiziellen Eröffnung zum Tag Kiews in diesem Jahr. В этом можно было убедиться на церемонии официального открытия в день Киева в этом году. Die Idee zu dieser Ausstellung und ohne die finanziellen Mittel, die hat der Hausherr, möchte ich sagen, Herr Scheremetjew, bereitgestellt und hat auch die Idee dazu gehabt. Эту идею невозможно было бы воплотить без инициаторов и без финансовой поддержки, в том числе и у строителя нашего сегодняшнего вечера, хозяина нашего сегодняшнего вечера, которого я с удовольствием представляю вам, господина Шереметьева. На этой выставке, которая называется «Реликвии Киевского старого самоуправления», более 20 экспонатов, все они уникальны. Мы хотели показать все, что связано со старым самоуправлением. Мы показали знамена, на которых есть изображение лука и стрелы. Мы показали гербовник, где есть изображение герба Киева, рука, натягивающая лук со стрелой, печати. Я думаю, что это Божье провидение, потому что идея создания этой выставки
родилась после знакомства с известным историком Юрием Савчуком, который занимался этой темой, и наша совместная встреча переросла в такую уникальную выставку. Вельмишановний пане посол, вельмишановні гості. Eure Excellenza Botschafter, verehrte Gäste. Ми дуже раді вас вітати у стінах Національного музею історії України. Wir freuen Sie im Museum für nationale Geschichte der Ukraine begrüßen zu dürfen. Це велика культурна політика у нас всередині країни. І надзвичайно приємно, що вона на сьогодні вийшла на європейський рівень. Рукописна книга 17 века впервые в Києві. Що ми сьогодні вечором зустрічаємося з друзями, з дуже великою інтересуючою територією в цьому музеї. В цьому музеї зараз проходить унікальна виставка, я вважаю. Унікальна тим, що люди взялись за ідею, осуществили і привезли із всієї Європи, із 5 стран, экспонаты, которые показывают, какой же Киев был в истории уже европейский город. Тут показаны прапоры, которые находились 360 лет в музеях, допустим, в Швеции. Герб, о котором мы сегодня не знаем, мы сегодня знаем совершенно другой герб Киева. И мы очень рады, что есть такие меценаты, как господин Алексей Череметьев, которые интересуются этим вопросом, которые финансируют эти вопросы, которые имеют в друзьях специалистов, которые подготавливают это. И таким образом вот эти знания, вот эти ценности, они преподносятся зрителю Украины и гостям Украины. Главный редактор журнала «Антиквар» Мустафа Аннашев. Das Journal «Антиквар» beschäftigt sich mit Wirtschaft, das heißt Kunst und Kunstgegenstände als Investition und als Gegenstand im Handel. Этот журнал занимается искусством и предметами искусства как предметом торговли и как возможным объектом для инвестиций. Да. Dieses Journal kann ich nur empfehlen. Das Journal existiert 5 Jahre, jeden Monat eine Ausgabe und ist einzigartig in der Ukraine.
И мы очень рады, как правление немецкого экономического клуба, что мы знакомы с такими знатными людьми и вместе могли сегодня организовать такую встречу, посещение этого музея. Переговоров шведскому музею, краковскому музею, баварской библиотеке, что мы достойные партнеры. Хотел бы сказать, что это проект совместный с Национальным музеем истории Украины, музеем семьи Шереметьевых и 5 ведущих музеев европейских стран. То есть у нас получился фантастический проект. Я знакомый с господином Шереметьевым, который является меценатом этой выставки. Знакомый и с главным редактором журнала «Антиква» Анна Шерман. И мы втроем пришли к выводу, что, наверное, стоит приглашать немецкие бизнес-круги и им показать эту выставку. Потому что эта выставка не только важная в истории Киева, эта выставка очень важные моменты украинской истории. Раскрывает. Это, во-первых. Во-вторых, эта выставка является результатом содействия нескольких крупных музеев других стран, как Польши, как и Швеции. Это значит, это выставка с содействием и согласованием других кругов, которые заинтересованы в сохранении истории. И я думаю, эта выставка оправдает много надежд, которые господин Шереметьев в этом связывает, дает жизнь, скажем, предыдущих поколений для сегодняшнего. Это, в этом плане очень удачно и выставкой, и посетители очень довольны с тем, что они могут видеть. Всі ці музейні предмети, експонати, які представлені на виставці, це оригінали. Їхній вік перевищує 300 років. Для кожної з країн, яка надала ці предмети, вони є надзвичайно важливими, цінними, точніше безцінними культурними предметами, які є їхнім надбанням і збагачують музейний, архівний, бібліотечний фонд цієї країни. Thank you.
шматочки київської історії повернулися до рідного міста з Німеччини, Польщі, Росії та Швеції. Музеї цих країн погодилися на кілька місяців надати свої експонати для виставки в Національному музеї історії України. Вперше сюди приїхав унікальний гербівник із Мюнхена. Серед 2000 гербів у ньому є найраніше – живописне зображення герба української столиці. Унікальна гербова книга, яка знаходиться в музеях Мюнхена, который показывает, что тогда Киев – это была составная часть Европы. Я думаю, первый раз, как мне известно, такую книгу показывается за пределами Германии. Это тоже какое-то знаковое событие. Найдревнішим експонатом на виставці все ж є реліквія, що зберігається в Україні. Відомий колекціонер Олексій Шереметьєв не лише організував цю експозицію, а й представив гордість свого зібрання. Міська печатка датується першою половиною 16 століття. Це єдина печатка, яка зберігалася з середини 16 века. Є відтиски цих печатей, і ми проводимо дальніші научні дослідження по виявленню документів з відтисками цих печатей. Ми зібрали ті пазли, які дають можливість нам говорити і показувати про те, що Київ має європейську традицію. Експозиція відтворює історію київського самоврядування протягом 300 років. Доповнюють її ще й унікальні прапори. Вони були вивезені з України як воєнний трофей і ось уперше повернулися. Прапори, які були Янушем Радзивіллом здобуті тут у Києві, ним були піднесені в дарунок наступного року польському королю. І шведи, про це є також свідчення, вивезли з Польщі дуже багато культурних цінностей, серед них були в тому числі прапори. Київські реліквії доправляли на батьківщину спеціально оснащеним транспортом. За їхнім комфортом у вітринах спостерігають спеціальні прилади, а страхова вартість цих пам'яток, хоча й менша за їхню історичну цінність, втім, все одно вражає. Реальні страхові суми, оціночні суми, які багатьох з цих експонатів, вони вимірюються там сотнями тисяч умовних одиниць. Прапор шведський, його страхова вартість – мільйон доларів. Історичну панораму експозиції доповнюють графічні твори другої половини 18 століття та архівні документи. За організацією виставки стоїть тривала і серйозна підготовка. Недаремно її вважають однією з найзнаковіших українських експозицій за останній час.